Щороку у четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. За 20-те століття українці пережили ці тортури тричі. У результаті злочинних дій радянська влада позбавила життя від 4,5 до 10 мільйонів українців, замовчуючи скоєне. Зірвати табу з теми голодомору в Україні вдалося лише зі здобуттям незалежності. Радянська влада вчиняла голодомори, аби підкорити українців і остаточно ліквідувати український спротив та спроби побудувати незалежну державу. Найбільші втрати українці понесли під час штучно створеного голоду 1932-33 років, який супроводжували масові репресії та депортації українців. Таким парадоксальним чином житниця світу, Україна, в 20-му сторіччі пережила три таких масштабних голоду. 1921-23 роках і те, що ми називаємо голодомором, геноцидом, 1932-33 рік і потім 1946-47 рік. Голодомор – це була найбільш така масштабна катастрофа, коли дійсно вона визначається як справжній геноцид по відношенню до української нації. Ксенії Прокоп'юк важко згадувати ті часи, хоч жінка і застала голодомор ще дитиною, але всі ті страхи і насильне вилучення харчів пам'ятає і досі. Все забрали, все ж. Я ж кажу, що він у торбинці шукає того зерна і горшка шукає, то я ж... Жінка згадує, як доводилось їсти листя і ділити останній шматочок хліба на п'ятьох. А кормовий буряк, який одного разу вдалося дістати батьку Ксенії, став спасінням для всієї родини. Зварили, ми всі їмо. О, каже, їдять діти, значить виживемо. Ну вже як поспіла, як вже розвилися вишні, то ми то листя рвали і глею то з вишні дерли. І ліпили вареники з того листя, їли цвіт і оці бруньки, які попадались. За словами доктора історичних наук Дмитра Білого, точної цифри загиблих встановити не вдалося і досі. За підрахунками істориків, у 20-му сторіччі під час цих репресій загинув кожен четвертий чоловік і кожна восьма жінка. Сам факт масової смертності в Україні офіційно заперечували. В СРСР десятиліттями тривала заборона на пам'ять про жертв Голодомору. Жодних публічних розмов, жодного вшанування пам'яті невинно вбитих. В 1998 році указом президента на... За ініціативою громадськості було встановлено Державний день пам'яті жертв Голодоморів, який було вирішено вшановувати у четверту суботу листопада. Орієнтувалося, очевидно, на християнські традиції, коли в листопаді вшановують померлих. І ця традиція, вона збереглася, вона набула значення. Цього року до 90-х роковин Голодомору заплановані мистецькі виставки, наукові дослідження та навіть міжнародні форуми. Крім того, по всій Україні вшановують пам'ять загиблим у акції «Запали свічку». Ми усіх закликаємо, і українців, і всіх, весь світ закликаємо доєднатися до акції «Запали свічку» і в пам'ять про всіх тих, кого вбив голодом, кулями, і комуністичний тоталітарний режим, і російський режим, рашистський режим, вшанувати, запаливши на своїх підвіконнях свічку пам'яті. Традицію запалювати свічки у вікнах своїх будинків у 2003 році запропонував дослідник Голодомору Джеймс Мейтс. Тож тепер щороку о 16:00 після хвилини мовчання ми встановлюємо запалені свічки на підвіконня. Вікторія Білік, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».